Бригада революційного угару і творчого опору. Саме так самі себе позиціонують Брутто. І не дарма, адже новий музичний проєкт на чолі з екс-лідером гурту Ляпис Трубецької Сергієм Міхалком насправді нестандартний і скандальний. Сміливим антиімперіалістичним текстом, що лунали саундтреками революції в Україні, стало затісно у рамках старого формату. Наприкінці минулого літа Ляпис Трубецької розділився на дві команди – Трубецької та, власне, Брутто. Отже, новий незвичний секстет із спортивних, зухвалих та сміливих друзів, а саме такі слова спадають на думку, дивлячись на цей колектив, завітав до Дніпропетровська зі своїм першим альбомом «Underdog». Меломани нове формування сприймають у цілому позитивно. Ну, Брутто – це, ну, Брутто грязний, це Брутто – це брутальний. Ну, он, то есть, мені кажется, он стал немного более брутальным. Вы помните его, когда он и начинал? Мужчина, который был нас пятеро, а сейчас он реально охрененный чувак. Он стал намного интереснее, действительно изменился и стал более брутальным, действительно. Поэтому Брутто и песни. Хорош. У него очень сильно, очень потому что больше песен, которые идут по спорту. То есть там гири, труд, все песни, которые ассоциируются с тем, что нужно делать что-то для себя. Мне кажется, он очень вырос и духовно, наверное. И он очень изменился. Постарел. И внешность, и внутри он изменился. И его песни, они, ну, все-таки рок-стиль. А предыдущий проект – это попса, которая, ну, не для всех интересна. Незважаючи на молодий вік проєкту, прихильників зібралося чимало. Захід відвідали як слухачі Ляпісів, так і ті, кому вже встигли припасти до душі нові хіти Брутто. До речі, гурт встиг презентувати 7 відеоробіт на композиції «Наша», «Возьмем», «М'яч», «Гаррі» та інші, що вирізняються спортивною та революційною тематикою. Анархия, мать порядка, у них свой порядок, который они диктуют, свой стиль, который они проповедуют. В принципе, также это и отражается на их творчестве. Все это видно в текстах, в музыке. Музыка хоть стала более примитивной, но смысловая нагрузка идет за счет текста. Самі ж Брутто відкрито заявляють, нам нема коли писати заумні тексти та робити складні аранжування, натякаючи на перевагу сенсу над пишномовністю слів у своїй творчості. І справді, пісні російською, англійською та білоруською мовами зі сцени лунають швидше як музична декларація свободи і сміливості та марш боротьби, як особистої, так і суспільної. Над конфліктом через авторські права на виконання старих пісень, що виник між проектами, на які розпалися екс-ляписи, прихильники не замислюються. Для них понад усе – музика. Ну, щодо того, помилися вони чи ні, я не знаю. От, але, ну, на мою думку, ну, можуть і ті грати ці пісні. От, тобто, люди, які приходять на Трубецької Мінськ, вони теж, ну, наприклад, люблять слухати пісні, які граються тут. Тому те, що їх не пускають зараз в Білорусь чи в Росію, ну, у них тут фанатів теж дуже багато. А віддані фанати, вони приїжджають навіть звідти, щоб їх тут послухати. Напевно, тут патріоти-меломани більше. От, тому що публіка зовсім різна, але їх об'єднує те, що вони всі слухають Брутто. Отже, концерт яскравого та незвичного формування довів. Для меломанів важлива не назва гурту, а те, який стиль життя він пропагує власною мовою та на які звершення спонукає. І, можливо, трохи харизма фронтмена.